Що заважало 3 роки це зробити? В ваших руках зараз стабільність в країні. В ваших руках зараз, щоб в нас не було реального розколу. Розкол іде не на вулиці, розкол іде в цій залі. Мустафа Найєм емоційно озвучує вимоги вулиці Парубію. Спікер запевняє, теж їх підтримує, але... Без комітету жоден законопроект в тому залі не розглядався і розглядатись не буде. Немає рішення комітету по тих законопроектах, які передбачають скасування недоторканності. А закон про антикорупційний суд авторства депутатів-протестувальників забракувала Венеціанська комісія, запевняє спікер. І ми маємо дуже чітку позицію, що автори законопроектів мають відкликати свої законопроекти і має бути внесений новий законопроект. Єдине, по чому є рішення комітетів, це по законопроектах, які стосуються виборів. До речі, нагадаю, їх є 5. Відтак, Парубій пропонує визначитись – медична реформа чи закони про вибори. За політреформу – «Батьківщина», «Самопоміч», «Ляшко» і «Опоблок». Проте Парубій рахує по кількості депутатів у фракціях. У нас стоїть медична реформа, давайте її розглядати. Як мінімум три фракції – «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт» і «Воля народу» – виступають за те, що порядок денний лишався незмінним, і ми розпочали нашу роботу з медичної реформи. Це є більше, як 226 голосів, і це і є результат. Це рішення депутатів-протестувальників не задовольняє. Призупиняю засідання Погоджувальної ради в зв'язку з неможливістю його проводити. Засідання депутати розпочали з того самого, чим закінчили Погоджувальну раду. Коаліціянти запевнили, що теж за політичну реформу, але для початку потрібно ухвалити медичну. Людям ваші вибори зараз до лампади. Їм зараз треба медицину, бо їм треба виживати. Тому вибори, ще раз хочу нагадати, будуть у 2019 році, тоді і будете займатися своїм політиканством. Опоненти просять вибачення у Супрун. Запевняють, політична реформа таки важливіше. Я хочу звернутися до міністра охорони здоров'я, до всіх колег з уряду. Ви знаєте, як ми вас підтримуємо і будемо підтримувати. Але громадяни мудрі, і ми з вами це добре розуміємо. Поки ми не подолаємо топ-корупцію в цій залі, не винищимо її в уряді, в адміністрації президента, не буде ні охорони здоров'я доброї, ні добрих пенсій, навіть оборони доброї не буде. Президент теж за політреформу. Озвучує його позицію представник гаранта в парламенті. Мовляв, навіть зареєстрував оновлений закон про позбавлення депутатів імунітету. Ним зареєстровано невідкладно визнаний законопроект, який визнаний невідкладним, 7203 про зняття депутатської недоторканності. Друзі, не ломіться у відкриті двері. Парубій рекомендує комітету розглянути ще й цей законопроект і після медреформи приступити до нього. Передбачити, що після питань медичної реформи поставити 2 питання про зняття недоторканності, 2 законопроектів, а після них законопроекти, які стосуються виборчої реформи. Не дивлячись на пристрасті в залі і навіть чутки про штурм, депутати таки приступили до розгляду медреформи. Завершити її прогнозують оперативно, бо окрім того, до неї ще 800 правок. Частина депутатів категорично проти змін. Сімнадцять років тому, ще за президентства Леоніда Кучми, відбувся референдум. Українцям поставили 4 запитання – про зменшення парламенту до 300 депутатів, переформатування його у двопалатний, розпуск ради у разі неформування більшості і скасування депутатської недоторканості. Усе це учасники референдуму підтримали, але волевиявлення нарекли консультативним і відклали в шухляду назавжди. Всі перед мікрофонами, перед камерами говорять правильні слова, високі слова, коли сідають ті крісла, яким достаються після виборів, то вони становяться зовсім іншими людьми. І це страшно. Вся суть українського політикуму саме так і проявлялась надалі. Навіть революція не викорінила бажання політиків набрати трохи більше голосів на виборах. Як результат, Віктор Ющенко під час 2-го висування на пост гаранта теж вдався до обіцянки зняти недоторканність, як і його партія. Та виграти вибори йому це не допомогло. Депутати та судді будуть позбавлені депутатської недоторканності. Навіть Віктор Янукович піарився на знятті депутатської недоторканності і поки був прем'єром, і коли вже став президентом. Щоправда, обіцянки знову ж залишились обіцянками, а депутати за це могли лише подякувати.
За час чинного президента розмови про це пожвавились. Гарант навіть вніс законопроект про позбавлення недоторканності депутатів та суддів. Це було ще у 2015 році. Вже 2 роки він припадає пилом і за нього не голосують. Потрібно 300 голосів. А цього року з'явилось аж 2 законопроекти про зняття недоторканності. Один від опозиції, інший від гаранта. Різниця між ними – лише дата набуття чинності. Петро Порошенко переконує перенести її аж на 20-й рік, після парламентських виборів. Тобто доторканими депутати будуть лише один для одного. Та проблемою є те, що імунітет дозволяє нечистим на руку обранцям ховатися від правосуддя. Як от у випадку Олександра Онищенка. Його звинуватили в організації газових схем, через які держава зазнала мільярдних збитків, поки він був недоторканим. Немає там ніякого криміналу, ніхто нікуди не збирається убігати чи щось воровати. Щойно його ж колеги імунітет відібрали. Нардеп опинився у Великобританії і, мовляв, вже має політичний притулок. Лише за цей рік недоторканність зняли з Михайла Добкіна, Олеся Довгого, Борислава Розенблата, Максима Полякова. Підозри від бурштинових оборудок до дерибану землі і банальних хабарів. Але щоразу ця довга процедура переконати депутатів буває непросто і виходить не завжди. Як от у випадку Андрія Лозового, якому закидають несплату податків. Чи Євгена Дейдея, який нажив із дружиною майна на 6 мільйонів гривень, хоча подружжя заробила в 4 рази менше. Тут народні депутати взяли на себе цю місію. Вони визначили запобіжний захід. Ніякий. Верховна Рада сьогодні по 2 людям, які підозрюються в хабарництві, сама зробила висновок. Їх затримувати і арештовувати не можна, бо вони свої. Але недоторканність із цих нардепів спробують зняти знову цієї осені, бо імунітет перед законом президент відмінити хоче не зараз, а за 3 роки. До того часу долю нардепів вирішуватиме не суд, а перш за все свої, інші депутати. 177 подання генерального прокурора не набрали необхідної кількості голосів. Солдатський стіл, наче різноманітний фуршет. Сьогодні суп гороховий з копченостями, гречка розсипна, картопля тушкована, печінка куряча, жарена, риба смажена, курейка по-морковськи, овочна нарізка, салат свіжої капусти, виноград і соки, компоти, печиво. За 5 років служби Сергій не пам'ятає, щоб у солдатській їдальні пропонували так багато страв. Каже, увесь цей час харчувались за принципом або каша, або нічого. Тепер же десантник може обирати, що їсти. Сьогодні на обід взяв картоплю, рибу, гороховий суп, виноград та солодощі. Раніше, коли була риба, або риба, або нічого. На сьогодні, якщо я не їм риби, я можу взяти печінку чи м'ясо. Якщо людина вегетаріанець, наприклад, вона не їсть м'ясо взагалі, то бере рибу чи бере овочі. Відтепер у раціоні військових набагато більше м'яса, а поживна цінність обіду зросла більше, ніж на 1000 калорій. Змінився і смак страв. Додавалося багато спецій. От, що дозволяє зробити цю страву набагато смачнішою, фруктів, які от можна побачити зараз, у нас виставляються на обід. І також сніданок, обід, вечеря у нас додається кисломолочні продукти і плодово-ягідні соки. Таке якісне покращення харчування вплинуло і на ціни. Якщо раніше на добу на харчування одного військового витрачали 60 гривень, то зараз майже 90. Це тільки на продукти, не включаю всього цього. Соответственно, ми можемо грати по каталогу продуктами, заміняти продукти на фрукти. І ще щось, то, що требується по каталогу НАТО. Реформувати систему харчування у Міноборони взялися наприкінці червня. Тоді міністр оборони Степан Полторак пообіцяв, що до кінця року зміни відчують у щонайменше 20% військових частин. Втім, уже жовтень, а Житомирський військовий центр наразі єдиний, де на ділі впровадили нове харчування. Шарпані стіни, бита штукатурка, розрисовано, весь обписано, как бы
стандартний під'їзд у всіх домах. Таким був під'їзд однієї з маріупольських дев'ятиповерхівок ще кілька місяців тому. Мешканці вирішили усе змінити. Створили ОСББ і запросили оздобити стіни художницю. Оксана Гнатишин каже, спочатку від замовлення відмовилася. Аж надто незвичним виявилось полотно. Але потім професійна цікавість взяла верх. Більший об'єм роботи – це все-таки під'їзд. Художники люблять працювати в закритому пространстві, ну, щоб не ходили, скажімо так, люди. Сложностей було багато. Как бы с освещением и все остальное. Ну, мы справились. На те, щоб стіни під'їзду перетворились у казку, художниці знадобилось близько тижня роботи. Малювала акриловими фарбами пейзажі старого Маріуполя. Адже всіх сусідів об'єднує саме любов до рідного міста. Інших персонажів – Янгола, дівчинку, що грає на сопілці, звірів – Оксана нафантазувала уже в процесі роботи. А это чисто символические пожелания, как бы яблоки, плодородие, богатство людям, живущим в этом подъезде. Такой позитив. Найбільше яскраві зміни під'їзду сподобались його найменші мешканці. Мені дуже подобається картина, яку нарисували в під'їзді у нас. Більше всього мені понравився ангел. Після такого дебюту художниця думає й над іншими подібними проектами, щоби сірі зовні маріупольські будинки всередині були яскравішими.